Ось такі диски із забороненою радянською символікою до сьогодні реалізовували у молодіжному центрі Хмельницької єпархії Української православної церкви, яка у назві тепер хоч і не використовує московський патріархат, але підпорядкування так і не змінила. Продукцію про Велику Побєду виявили депутат облради і посадовець місцевого управління комунального майна Дмитро Лучков та ще один обранець Віктор Бурлик. Депутат каже, згідно із договором оренди, приміщення мало використовуватися лише як музей православ'я. Договір безкоштовне користування отримала саме громадська організація та молодіжний центр та музей історії якось православ'я Поділля. В договорі заборонено, точніше не прописано, підприємницька діяльність, а саме в цьому закладі проводиться підприємницька діяльність, а саме продаж тих самих дисків, літератури, там, бачив Священної води. На місце депутати викликали патрульних, ті склали адміністративний протокол, а тепер справою займаються у Хмельницькому відділі поліції. Там коментують з обережністю. По даному факту вирішується питання про встановлення власників даних дисків та можливе притягнення винних до відповідальності згідно вимог чинного законодавства. У музеї православ'я пояснюють, ще 4 роки тому диски їм подарував співак Валерій Малишев під час своїх гастролей у Хмельницькому. І пісні там лише про війну та героїчний подвиг народу. Це залишилося 4 диски із цими піснями. В піснях прославляють нас народ, прославляють наших матерів, прославляють мир на землі. В них немає крамолого. Ну, вибачте, ми просто не догляділи. Це моя помилка. Я прошу вибачення. Директор музею православ'я переконує, продають товари лише для того, аби мати чим сплатити за комунальні послуги. Потрібно платити за світло, нам потрібно платити за газ, а ви прекрасно знаєте, за тепло, які великі ціни. Ми продаємо тільки свічі, ми продаємо церковні книжки, ми продаємо тільки ікони. Ці ікони, якщо взяти, ви можете перевірити, яка там буквально націнка, там буквально копійки виходять. Тим часом Віктор Бурлик вважає, ситуація, що виникла у музеї православ'я Хмельницької єпархії УПЦ, серйозніша, ніж може здатися на перший погляд, оскільки, на його думку, йдеться про пропаганду руського світу. Московський патріархат – це не є конфесія, це є відкритий антиукраїнський елемент, п'ята колона, який спрямований на знищення української держави. Термін оренди приміщення у молодіжного центру Хмельницької єпархії УПЦ закінчується на початку 2018 року. Зараз релігійна організація орендує приміщення безоплатно за умови нездійснення там підприємницької діяльності. Закон про заборону георгіївської стрічки в Україні набув чинності 15 червня за її виготовлення та пропаганду. Тепер загрожує штраф. Світлана Русіна, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.